Украинская полиция задержала подозреваемого в серийных убийствах и изнасилованиях. За несколько месяцев в Кривом Роге произошли 6 жестоких нападений на женщин. К сожалению, 2 жертвы маньяка погибли. Учитывая серийный характер, для поимки преступника были задействованы масштабные силы полицейских, нацгвардии, военных и обычных граждан. 18 июня удалось установить подозреваемого. Ему 35 лет, ранее судимый. Ми встановили особу, причетну до скоєння цих злочинів. На сьогодні ця особа вже затримана, заарештована, утримується в ізоляторі тимчасового тримання, дає покази і практично по всім епізодам вбивства або розбійних нападів зібрана доказова база. Це і мобільні телефони, і особисті речі потерпілих, і інші докази, які вказують на винесення цієї особи.